Халумі – це сир, який жариться на вогню, от, на грілі. Він, можна його приготувати і як на першу страву, так і на другу страву. Його можна використовувати в салати, а можна як додавати його до якихось там гарнірів. Це місцевий новомиколаївський виробник сирів. Його дружина вчилася варити сир в Італії та Швейцарії. Тепер роблять їх понад 30 видів. Пересипають спеціями, м'ятою, кунжутом, додають горішки, паприку і не тільки. Усе з молока власних корів, овець та кіз. Є качота з арахісом. Також у нас зараз буде представлена качота з томатами і травами прованськими. Ще є фет, у нас всі її розкуповують. В оливковому маслі з добавкою трав і томатами. З пліснявою, які тверді, витримані, грена падана, пармезан. Тобто ми робимо їх дуже багато і класна ще штука, ми їх витримуємо у скелі. А тут продають домашню свинину. В'ячеслав Сербін тримає зо 15 свиней. Сам робить сало, ковбасу і балик. Балик делал, коптил, 180 кг, окорок 160, сало с мясом 140 и 120 колбаса. Євген Довгий привіз на ярмарок мед зі своєї пасіки, що у Сурсько-Литовському. Тримає понад 200 вуликів, а ще пригощає новомиколаївців чаєм із самовара. Звісно, унікальний цей чай, тому що він приготовлений на дровах, тому що самовар латунівий. Тому що він зроблений на свіжому повітрі і зроблений з любов'ю. Поки дорослі торгують та купують, діти розважаються. Додати ще більше щастя до свята вирішив депутат Дніпропетровської облради та представник наглядової ради благодійного фонду «Майбутнє» Нікіта Касьянов. Тож приїхав до Новомиколаївки з подарунками. Порадувати людей, дітей особливо, я бажаю дітей. Поэтому, да, мне это приносит колоссальное удовольствие, я рад, что у меня есть такая возможность. Это первый у нас опыт сегодня, это первый наш новогодний первая новогодняя ярмарка с Русско-Литовской громадой. Я надеюсь, что это станет традицией. И мне радует, конечно, что всего лишь из поста в Фейсбуке депутат областного совета Никита Касьянов увидел, что у нас такое мероприятие проводится и не оставил это без внимания, как депутат по этому округу. Жвава торгівля, дитячі забавки та солодкі подарунки. Новорічний ярмарок у Новомиколаївці гудів до пізнього вечора. Галина Гусак, Євген Коденцов, телеканал «Відкритий».